мої вітання усім телеглядачам каналу UA Тернопіль та слухачам українського радіо Тернопіль. В ефірі Суспільного мовника стартує проект «Виборчий округ. Співбесіда». Щодня ми будемо запрошувати до участі у нашій програмі кандидатів у народні депутати від 5 виборчих округів Тернопільської області. Запрошення отримують усі 69 зареєстрованих кандидатів у депутати Верховної Ради України. Розпочинаємо ефір із кандидатів, які балотуються по виборчому округу номер 163, це місто Тернопіль. Спікерів ми запрошуємо у алфавітному порядку згідно першої літери прізвища. Тож таким чином розпочинають наш проект Степан Барна, Леонід Боцюра, Богдан Бридж та Андрій Богданець. Доброго вечора, чи то ще доброго дня. Кажу нашим шановним кандидатам у народні депутати. І, власне, розпочнімо із самопрезентації та візитівок. Степане Степановичу, розпочинаємо з вас, тому що ваше прізвище перше у Центральній виборчій комісії, там, де зареєстровані усі кандидати. Прошу візитівку, після візитівки ви продовжите все, що можете. Вітаю, краяни. Скажіть, що включає в себе регламент візитівки? Зараз ми послухаємо візитівку, де зображені дані, які на сайті ЦВК відображені. Потім ви будете мати одну хвилину, щоб додати щось про себе і, власне, те, чому ви вирішили балотуватися кандидатом саме по цьому округу. Дякую. Візитівку. Барна Степан Степанович. Народився 9 жовтня 1979 року в місті Чортків Тернопільської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Тимчасово не працює. Член політичної партії «Європейська солідарність». Проживає в селі Нагірянка Чортківського району Тернопільської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Європейська солідарність». Отож, що є, що додати, те, чого немає у візитівці, і, власне, чому вирішили балотуватися, хвилини часу, прошу відрахувати. Народився в селі Нагірянка Чортківського району, проте з 1996 року проживаю у Тернополі, починаючи з часу свого вступу в Тернопільський державний педагогічний університет імені Гнатюка, і весь цей час проживав у місті Тернополі. Для мене важливо сьогодні рухатися спільно в команді, незмінно відстоювати інтереси України, так як це ми робили впродовж останніх років. Я принципово стою на позиції головних ключових здобутків, які були реалізовані впродовж останніх 4 років, а саме, в першу чергу, це становлення української церкви, отримання незалежності нашої духовної для українського народу, це становлення української армії, що для нас є надзвичайно важливою з точки зору відродження нашої держави, бо саме впродовж останніх 4 років нам вдалося відродити українську армію, зокрема, військові з'єднання на території Тернопільської області, включно 44-ю Тернопільською бригадою. Одночасно хотів би сказати, що ми і надалі будемо рухатись і продовжувати захищати українську мову, бо саме в цей період було реалізовано це надбання і прийнято закон про забезпечення функціонування у всіх сферах життя країни саме української мови. Час завершений, дуже дякую, будете мати можливість продовжити. Далі Леонід Боцюра, прошу візитку пана Леоніду. Бицюра Леонід Олексійович. Народився 7 січня 1977 року в місті Тернополі. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Заступник міського голови. Тернопільська міська рада. Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Проживає в місті Тернополі. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Пане Леоніде, чи є що додати? І, власне, чому ви вирішили балотуватися і йти в народні депутати? Доброго дня, шановні тернополяни. Мене звати Бицюра Леонід Олексійович. Я народився в місті Тернополі, навчався в 12-й школі. Маю економічну освіту, маю юридичну освіту, закінчив Академію адвокатури. І також в цьому році закінчив педагогічний університет по напрямку екологія. Тема моєї дисертації була «Екологічний стан Тернопільського водосховища». Працюю в дуже багатьох напрямках. Працюю і по питаннях екології, працюю по питанням культури, освіти, охорони здоров'я. І так сталося, що дуже є широкий діапазон захоплень.
Дуже хочу, щоб моє рідне місто Тернополь було взірцем для України. Дуже багато зроблено роботи, власне, в місті Тернополі. Тернопіль може похвалитися тим, що має дуже добру команду на чолі з міським головою Сергієм Віталійовичем Надовим. Ми можемо вже бути прикладом і по безготівковому розрахунку в громадському транспорті, і по нашим проектам по термомодернізації, по комунальному господарству. Тому хочеться додати нашій державі тої швидкості, яка є в місті Тернополі. А це від цієї швидкості залежить і розвиток нашої держави в цілому. Дякую. І пан Богдан Брич, прошу візитівку, і далі продовжить пан Богдан саму презентацію. Брич Богдан Васильович народився 25 грудня 1975 року в місті Тернополі, громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Виконувач обов'язків старости села Гаї-Шевченківські, Байковецька сільська рада Тернопільського району Тернопільської області. Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Проживає в місті Тернополі. Судимість відсутня. Об'єкт висування – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». І ваша ефірна хвилина, пане Богдане. Вітаю, дорогі співвітчизники. Я народився в Тернополі, виріс тут, сформувався як особистість. І після закінчення школи вступив до технічного університету імені Івана Полюя, після чого поїхав, як і багато, як і мільйони українців, за кордон, перебував на заробітках, дійсно працював і вчив мову в Великобританії. Пізніше, повернувшись в 2000 році, я заснував компанію «Бріз», займався будівництвом, також нерухомістю. І в 13-му році так сталося, що я поїхав на Майдан, побачив, як побили студентів, там залишився, вирішив йти до кінця. Для себе зрозумів, що це переломний момент у моєму житті. Після того, як я побачив, як віддають своє життя практично діти, неповнолітні діти, гинуть там на Майдані, я для себе зрозумів, що хочу присвятити якусь частину свого життя саме служінню державі. Я взяв на себе відповідальність, став старостою і там і сьогодні робив... кандидат у народні депутати. Ну, буде несправедливо, якщо ми не презентуємо спікера, якого ми також запрошували сьогодні до нашої студії. Це Андрій Богданець. Прошу дати до ефіру його візитівку, потім ми пояснимо, чому він не прийшов. Богданець Андрій Володимирович народився 13 липня 1983 року в селищі міського типу Рокитне Рокитнівського району Рівненської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Заступник генерального директора приватного акціонерного товариства «Птахофабрика Тернопільська». Безпартійний. Проживає в місті Тернополі. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». Я хочу подякувати всім кандидатам, які сьогодні завітали до нашої студії, тому що це перший ефір, і насправді найскладніше буде саме цим кандидатам у народні депутати. Висуванець від «Слуги народу» до нашої студії, як бачите, не з'явився. На електронні повідомлення він не відповів, також у соцмережах ігнорував наші повідомлення. Представниця «Слуги народу» повідомила, що його сьогодні немає у Тернополі. Власне, всім іншим кандидатам, якого ми ще не запросили, але ваш ефірний час передбачений до 19 липня включно. Хочемо сказати, що ефірний час на Суспільному за вас уже проплатив український народ. Не змарнуйте його, будь ласка. Ми рухаємося далі. І перше запитання – скільки вартує ваша передвиборча кампанія? Це запитання до всіх кандидатів і хто її фінансує. І, власне, хто заплатив 42 тисячі внеску до ЦВК? Пан Степане, з вас. У нас, зрозуміло, за мене заплатила заставу «Європейська солідарність», політична партія, яка мене висунула кандидатом в депутати Верховної Ради по 163-му виборчому округу. Вашу виборчу кампанію, білборди, статті? Частково зараз білбордову кампанію фінансується за рахунок виборчого фонду політичної партії. В випадку вашому та Батьківщини також допомагає партія? Висуванець політичної сили. Допомагає політична партія? Допомагає політична партія, також частково за свої кошти. За свої кошти ви що розміщуєте? Білборди. Скільки коштує розміщення білборди? Оренда?
Я точно не пам'ятаю, їх є 5. Наразі ми проплатили з свого фонду виборчого 2500 гривень за 5 білбордів, за саме їхнє виготовлення, а за саме розміщення ще не проплатили кошти. Це буде набагато дорожче, тому що оренда коштує від 5000 гривень в місяць. Пане Леоніде, у вашому випадку, хто фінансує, хто допомагає, чи, власне, ваші кошти власні? У мене така сама ситуація. Заставу заплатила організація. Я в «Свободі» з 2005 року. Прожили дуже багато різних періодів, зльотів і падінь, але я хочу сказати, що, напевно, моя організація, якій в цьому році вже майже буде 30 років, це одна з організацій, яка ніколи не змінювала свої настрої або свою риторику відповідно до симпатій виборців. У нас є чітка ідеологічна складова. Тобто і партія вам допомагає? Ми за пріоритет національного в нашій державі. Партія проплатила за мене заставу, а що стосується кампанії, то в мене кампанія складається з спілкування з людьми. Зараз ми плануємо також вийти на зовнішню рекламу. Власне, сьогодні ви в нашому ефірі, що також можна сприймати як елемент передвиборчої кампанії. Хочу сказати, що ми працюємо наживо, прямий ефір нашої студії. Я дуже прошу вивести на екран і не забирати впродовж цього ефіру. Нагадаю, для слухачів українського радіо номер телефону 098-49-27-499. Телефонуйте, якщо у вас будуть запитання до кожного з депутатів чи взагалі до кандидата. Наступний наш блок – це бліц-запитань про обов'язки та права народних депутатів. Пане Степане, якщо ви не проти, ми будемо розпочати з вас саме цей блок. Отож, скільки разів народний депутат зобов'язаний звітувати перед своїми виборцями? Щонайменше раз в рік. Щонайменше двічі на рік. Право законодавчої ініціативи у Верховній Раді належить? У Верховній Раді? Право законодавчої ініціативи. Народному депутату України. Окрім Верховної Ради? Президенту України, Кабінету міністрів України та Національному банку України. Народний депутат не зобов'язаний повідомляти про джерело своєї інформації, яку він використовує, так чи ні? Так. Чи може народний депутат поєднувати роботу в парламенті із роботою викладача на кафедрі фінансів? Може. Які партії у 2018 році отримали фінансування з державного бюджету? Всі, котрі прийшли до парламенту України і сформували власні фракції, якщо не помиляюсь. Правильно, які подолали бар'єр у 5%. Який, відповідно, сформували свої фракції. Бюджет України? 1 трильйон 100 мільйонів. Біля 100 мільйонів. 1 трильйон 26 мільярдів. По видаткам, я хочу вас трошки поправити, по видаткам у нас 1 трильйон 100 мільярдів, і тому була правильна відповідь, тому що доходи і видатки в нашому державі, коригуються, відповідно до показників півріччя. Ну, мається на увазі бюджет. Я не спитала, яка видаткова частина. Приблизно зорієнтувала би. Добре, що 1 трильйон сказали. Тішить те, що не менше 1 трильйона. Пане Леоніде, чи може депутат делегувати право проголосувати за нього у Верховній Раді у разі його відсутності? Безумовно, не може. І один з наших законопроєктів – це персональна відповідальність, персональне голосування. В тому числі зараз є дуже цікаві ініціативи стосовно голосування за відбитком пальця. Вважаю, що ці речі мають бути караними. Хочу нагадати досвід багатьох парламентів. Так, це зокрема, запитання, потім буде ваша програма, ви розкажете. Японського парламенту, за такі речі навіть притягували до кримінальної відповідальності. Чи може народний депутат поєднувати роботу в парламенті із роботою системного адміна в IT-компанії? Знаєте, мені трошки простіше на це відповідати. Закінчую Академію адвокатури, очолював комісію з питань законності двічі. То вам пощастило? Мені пощастило в запитаннях, трошки такий формат. Ну, загалом, це статус народного депутата регулюється окремим законом, і дійсно він прирівнюється до статусу фактично державного службовця, найвищого рівня, найвищого рангу, тому, безумовно, на нього розширюються всі обмеження, які стосуються державного службовця, державної служби. Очевидно, що не може народний депутат суміщати свою роботу з системним адміністратором. Що це системний адміністратор? Працює на постійній роботі і отримує за це кошти. Скільки голосів народних депутатів потрібно, аби відкликати президента України? На жаль, це тільки теоретичне питання, оскільки закону України про імпічмент немає, тому будь-яка відповідь на це запитання буде неправильною. Ну, все-таки, якщо б був... Якщо в Конституції, то дві треті голоси. Дві третини. Це
це, скажімо так, це парадокс, тому що треба все-таки доповнити законодавство, законодавче поле відповідним профільним законом, який би врегульовував цей процес до кінця. Дві третини – це конституційний склад від Верховної Ради України, який забезпечує його легітимність. І враховуючи те, що зараз є на розгляді в парламенті закон про президента України, який раз передбачає процедуру імпічменту президента. Надзвичайно важливо прийняти цей закон, і я вважаю, що в Верховній Раді ми обов'язково його приймемо. Який курс гривні до долара закладений в держбюджеті на 2019 рік? В районі 25. 29,4. Пане Богдане, і до вас запитання. Чи може бути помічником-консультантом народного депутата громадянин Німеччини? Ні. Чи несуть депутати юридичну відповідальність за результати голосування? Юридичну не несуть, тільки політичну. Чи може народний депутат не входити до жодної депутатської фракції? Може. Може, секунду, якщо він не пройшов по списку політичної партії. Якщо він не входить, він автоматично позбавляється статусу депутата Верховної Ради. За будь-якого депутата говорили. Подання на призначення яких міністрів вносить до Верховної Ради президент України? Міністра Збройних сил, МЗС, Національного банку. Міністра оборони, закордонних справ і голови Національного банку. Яка мінімальна заробітна плата в Україні зараз? 4173 гривні. Власне, в нас є запитання до пана Богданця. На жаль, знову нагадаємо, що він до нашої студії не прийшов. Ми їх розділимо? Може, ми їх розділимо? А, до речі, користуючись нагодою, хочу запросити і, власне, цього чоловіка, який мав би стояти тут, і своїх колег на середу на 4-ту годину запрошую в готель «Тернопіль» в конференц-зал для того, щоб ми обговорили разом проблеми, питання міста Тернополя. Я думаю, що це буде корисно для того, щоб навіть чим би не закінчились вибори, все-таки мати таку консолідовану думку по питанням розвитку міста Тернополя. Запрошую вас і запрошую пана Андрія. І нас так просіть. І вас також. Давайте ми підсумуємо цей блок експлейнером про права та обов'язки народних депутатів, власне, які мають знати наші виборці, за що відповідає народний депутат. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Ми рухаємося далі і будемо аналізувати передвиборчі програми кандидатів та партій, які їх висували. Нагадую, що ми працюємо наживо. Якщо є запитання, будь ласка, телефонуйте. І разом з стрімом у Фейсбуці йде голосування, якого кандидата ви підтримуєте найбільше, який вам здається найбільш переконливим. Запрошую до голосування. Згодом ми подивимося, власне, хто виглядав найбільш переконливим. Перше запитання до кандидатів почуємо від представниці громадської організації «Центр ЮА» у Тернополі. Якщо ми говоримо про мажоритарників, то нас більше цікавить програма партії, від якої він кандидує, а не його особиста програма. Тому що мажоритарник після виборів стане частиною фракції партії і при формуванні коаліції та при прийнятті рішень щодо голосування за конкретні законопроекти будуть враховуватися максимум позицій з програми партій, а не з програм мажоритарників. Якщо говорити про мажоритарників, які кандидують від Тернополя, зокрема Богдан Брич з партії «Батьківщини», то в програмі партії не зазначено позиції щодо належного врядування, виборів і референдумів, структури адміністративно-територіального устрою, правоохоронної системи, антикорупції, міграційної політики, в тому числі внутрішньопереміщених осіб, інфраструктури та транспорту та прав людини. В програмі «Європейської солідарності», від якої кандидує Степан Барна, не йдеться про антикорупцію, житлово-комунальну політику, аграрну політику та землю, а також культуру та туризм. Якщо говорити про програму Андрія Богданця і партію «Слуга народу», то ми там не знайшли позиції, які стосуються аграрної політики і землі, міграційної політики,
а також молоді і спорту. Щодо програми «Свободи», від якої балотується Леонід Бацюра, то там не йдеться про органи правопорядку, антикорупцію, інфраструктуру та транспорт, екологію та освіту і науку. Окрім того, особиста програма Леоніда Бацюри підписана Юрієм Цегейком, це депутат Волинської обласної ради. І перейдемо до питань. У мене є питання до всіх кандидатів-мажоритарників. Що ви як кандидат персонально внесли в програму партії для відображення інтересів виборців вашого регіону? Питання до Степана Барни і Богдана Брича. Ви та ваша партія підтримують виборчу реформу, тому що ваші партійні лідери говорили про підтримку виборчої системи за відкритими списками. І що ви та ваша партія, які зроблять кроки у сфері антикорупції? Тепер питання до Леоніда Бацюри. Чи ви самі писали б свою програму і чому вона підписана не вашим іменем, а іменем Юрія Цегойка? Також ви були на посаді заступника міського голови, в тому числі опікувалися питаннями освіти і науки. Чому партія не врахувала ваш досвід в цій сфері і не включила в програму питання, що стосується освіти і науки? Питання до Андрія Богданця. Володимир Зеленський у своїй програмі згадував про ринок землі. У програмі ж партії «Слуга народу» не йдеться нічого про аграрну політику. Які ваші пропозиції, які загалом пропозиції партії щодо ринку землі, що ви пропонуєте у цій сфері? Хочу зазначити, що навіть якщо кандидати до нашої студії не приходять, ми будемо говорити про них без них, за участю їхніх опонентів, тому рекомендуємо приходити до нашої студії і самостійно розповідати про свою програму. Запитання я записала, щоб вам було простіше. Перше, що ви внесли як кандидати до програми вашої партії, якщо, в принципі, щось внесли. Можемо розпочати, хто готовий. Пане Леоніде, давайте з вас, давайте, тому що, я, власне, тому що... стосується і питання... Тому що перший анекдот виборчої кампанії стосувався, власне, мене. Це про те, що сказала шановна спікерка стосовно програми. Ну так виявилося, що дійсно на рівні ЦВК була зроблена помилка. Не знати, чи це було свідомо зроблено, чи це не свідомо. Вже є відповідний коментар нашої партійної організації в тому, що все-таки подано було належним чином документи, чи це було зроблено свідомо, підставлено інші документи взагалі з іншої області чи ні, це вже будуть розбиратися якби, відповідні органи. Що стосується нашої програми, партійної, то хочу сказати, що вона ґрунтується на нашому проєкті Конституції, враховує весь діапазон питань, з якими стикається і суспільство, і держава. Ми за конкурентоспроможну націю, відповідно, питання освіти – це є одні з основоположних власних питань. Тому, якщо ви звернете увагу на програму захисту українців, ви побачите, що там є доволі багато посилань на Конституцію. Що стосується все-таки програми мажоритарника, хочу посперечатися. Це трохи невірна позиція, тому що все-таки ми за відкриті списки, ми за пропорційну систему на рівні парламенту, але оскільки депутати не спромоглися проголосувати за виборчий кодекс і не відмовилися від мажоритарної, то мажоритарний кандидат, депутат, він буде мати доволі суттєвий, серйозний вплив на ті речі, які будуть вирішуватися на мажоритарному окрузі. Тому моя програма, наприклад, вона формується і сформована не тільки на підставі мого особистого бачення розвитку міста, а, напевно, з всіх кандидатів я знаю найкраще місто, але й з того, що дали виборці і люди, звичайно, на зустрічах впродовж, як мінімум, двох останніх років, протягом яких ми готувалися до парламентської кампанії. Звичайно, ми не розраховували на дострокові вибори, ми готувалися все-таки до парламентських планових виборів. Ну, є так, як є. Але вважаю, наполягаю на тому, що місто Тернопіль, в силу того, що він є компактний, невеликий, може слугувати взагалі моделлю для вирішення величезного блоку питань, починаючи від освіти, охорони здоров'я, де ми є передовими по освіті, входимо в лідери по методичній службі, по результатам освіти, по охороні здоров'я. Ми випереджаємо на декілька кроків навіть Міністерство охорони здоров'я, по інфраструктурі маємо перші проекти по розвитку термомодернізації, по теплопостачанню, по водопостачанню. А було питання, чи ви пропонували, чи ви особисто свої пропозиції в програму партії вносили, і яка це пропозиція? Маємо дуже суттєвий проект. Ви можете пропонувати, якщо у вас є якісь запитання? Водопостачанням на рівні Світового банку. Так от,
Власне, ця практика управління державою формується на рівні місцевого самоврядування. Тому і місто Тернопіль, і місто Франківське, і місто Хмельницький, і інші міста ми пропонували власне рівень місцевого самоврядування місцевих громад. І якщо ви звернете увагу на устрій, він нас навіть там суттєво відрізняється від того, який реалізований через закон. Тому програма захисту українців корелюється з Конституцією, проєктом повноцінним, який розробив покійний, на жаль, вже доктор юридичних наук пан Шевченко. І це одна з знакових фігур юриспруденції. Я думаю, що це достатньо якісний документ. Тому дякую за запитання. Якщо є що запитати, додати, заперечити, то ви можете вступати в дискусію. Пане Степане, запитання були, що внесли ви як кандидат в програму партії? І, власне, про виборчу реформу запитувала Юля. Вас і пана Богдана. Даю відповідь Юлі на виборчу реформу. Значить, я не приймаю сьогодні пропорційну систему як таку, в такому вигляді, якому вона є. Чому? Тому що пропорційна система – це система вождів і система, яка не дасть можливості прямого контакту людей з лідерами партії, міжнародними депутатами. А відкриті списки? А оце вже друге питання. От про це я готов говорити. Коли ми говоримо про реформу виборчого законодавства, коли ми говоримо про пропорційну систему або з регіональними, або відкритими списками, я за. Бо ця модель буде давати можливість комунікації між виборцем і безпосередньо народним депутатом, котрий прив'язаний до регіону і несе відповідальність перед людьми за свою поведінку, наприклад, у парламенті. Друга позиція. Коли ми говоримо про комунікативну складову, то ця комунікативна проблема завжди виникала. От ходить народний депутат під час виборчої кампанії по Тернополю, по області, а проходить певний період, і він забуває, звідки він, і таких ми вже багато мали з Тернопільської області. Так само, як обирали списки по 150, по 200 людей, і в результаті не мали належної підтримки з боку депутатів нашого регіону. Тому про виборчу систему ми вичерпали позицію. Що стосується, і одночасно я хотів би сказати, що питання про виборчу реформу також треба прив'язати системою відповідальності народного депутата за неналежну комунікацію з виборцями. Давайте ми послухаємо телефонний дзвінок і далі ви продовжите відповідь на своє запитання. Алло, доброго дня, ми вас слухаємо, запитуйте. Доброго дня, Аня. Мене звати Надія Прийдун. Маю питання до Степана Степановича і до Леоніда Олексійовича. Будь ласка. Дивіться, до Степана Степановича. Ви в черговий раз балотуєтеся в Верховну Раду, але ви керували держадміністрацією, знаєте, як ви реорганізовували експериментальну комплексну школу мистецтв імені Гарети. Попри супротив батьків, вчителів, ви все-таки її реорганізували. Зараз постає дуже багато питань по фінансуванню. І час від часу виникає це питання. Якщо ви пішли з посади і ви все одно не дотримувалися цього закону, тому вибори, не думаю, що ви маєте право зараз вибрати вас в Верховну Раду, якщо ви не дослухаєтеся до виборця. До Леоніда Олексійовича маю питання. Так, про вас дуже багато відгуків. Ми з вами співпрацювали. Дякую за співпрацю, була хороша. Поки не прийняли рішення про батьківську плату. Це не тільки батьківська плата. Хвилює питання також група продовженого дня платна. Поділ дітей на іноземні мови також було на виконкомі вирішувалося. Зараз ви знаєте, що це все було скасоване через великий супротив. На жаль, на батьківську плату такого супротиву ви не отримали. Тому, напевно, воно ще не скасоване рішення. Нас це питання хвилює. Як ви виборець, ви ж не чуєте виборців, що нас хвилює. Все рівно це рішення є. Як надалі? Я вам дуже дякую за запитання. Нагадую усім нашим слухачам і глядачам, що ми працюємо наживо. Номер телефону ви бачите на екрані. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої запитання. Я попрошу режисерів, якщо є можливість, у нас дуже мало ефірного часу, дати таймер. Зараз буде відповідати Степан Степанович, тому що перше запитання було йому. Будь ласка, включіть таймер, щоб ми обмежилися однією хвилиною. Значить, даю відповідь на запитання. Проблематика школи мистецтв досить довго виникала, і вона була пов'язана з невизначеним статусом самої школи. З тим, що діти не могли отримувати повноцінних дипломів випускників загальноосвітніх закладів перших-третіх ступенів.
щоб врегулювати це питання не мною як головою обласної державної адміністрації, а Тернопільською обласною радою як власником даної школи, було прийнято рішення про створення школи мистецтв номер 21, ліцей міста Тернополя. З тим, щоб ми чітко розмежували повноваження органу місцевого самоврядування і державних субвенцій на навчання дітей. Одночасно хотів би зазначити, що жодного разу не виникали проблеми, пов'язані з фінансуванням школи мистецтв впродовж останніх 4 років. Більше того, щоб заспокоїти шановну слухачку, хочу зазначити, що під час останньої сесії Тернопільської обласної ради в повному обсязі чи було профінансовано мистецький компонент із відпускними для вчителів. Тому проблем не планується, школа буде повноцінно функціонувати, і мій обов'язок як голови обласної державної адміністрації попереднього скликання, скажімо так, і народного депутата України в майбутньому буде полягати, щоб цю школу підтримувати. Більше того, з державного бюджету, з рахунок коштів фонду регіонального розвитку, з моєї інціативи, буде ще спрямовано майже 4 мільйони гривень на капітальне вкладення на розвиток цієї школи мистецтв і будівництво навчального корпусу. Я сподіваюся, яка дасть можливість покращити умови. Я вас прошу включити таймер, і ми рухаємося далі. Відповідь на запитання, яке ми поставили про дитсадки та... Ми ставили взагалі те питання за школу імені Ігоря Грета. Скажу так, що це для нас особлива і дуже знакова школа, ліцей. І він прекрасив не тільки місто Тернополя, але дуже його збагатив. Я дуже сподіваюся на те, що це стане знаковий заклад не тільки для міста, області, а навіть країни. І саме тому ми зараз приймаємо участь в всеукраїнському експерименті освітньому під назвою «Формування мистецького середовища в загальноосвітніх закладах», в якому, власне, школа мистецтв працює. Ми повністю врегулювали питання ліцензії для цього закладу, оскільки, на жаль, при попередньому керівництві такої ліцензії закладу не було. Дуже багато було проблем. Хочу сказати, що такі краї організації, як школа мистецтв, я особисто пройшов порядка 40 і не боюсь цього. І пані Надя може підтвердити слова, коли були протести, перекриття вулиць, доріг там і так далі. Скажіть, я їм казав, що зараз з приміщенням, де була школа мистецтв? Я їм казав, що ми зможемо вирішити всі питання, якщо ми будемо прямо, чесно говорити один одному. І я, пані Надя не дасть мені сказати неправду, ми це все і зробили. Чесно, просто дивилися один в очі і працювали далі. Що стосується приміщення, то це є власність обласної ради. Ми, звичайно, попросили і просимо далі Степана Степановича, як депутата обласної ради, продовжити все-таки таку опіку. Йдеться про старе приміщення, яке знаходиться біля краєзнавчого музею. Ми говоримо про Немидові. Продовжити опіку і... Ми все-таки би хотіли це приміщення з школою мистецтв. Моя позиція полягає в тому, щоб і підтримувати діючу школу мистецтв, ліцей номер 21, так само, як зберегти повноцінно це приміщення за школою мистецтв. Це моя особиста позиція. Чому? Щоб не було спекуляцій відносно того, що хтось собі хоче вкрасти, віджати, там щось побудувати. Виключно за школою мистецтв зберегти це приміщення. Є дуже багато планів. В нас немає ні... Студії немає, на жаль, і такого повноцінного хореографічного. Студії, я маю на увазі, театрального мистецтва. У нас дуже багато планів є на школу мистецтв. Мало того, ви нам ще обіцяли струсів передати. Так що, якщо для літньої школи, для літніх студій, ми можемо скульптуру, архітектуру. Давайте, якщо ми школу мистецтв проводимо дискусію, в мене взагалі була ідея, бо пані Надя не зовсім правду сказала. Моя позиція була сформувати на базі Струсівського інтернату обласну школу мистецтв. Люди і депутати не підтримали цієї позиції, а депутати проголосували за створення її на базі ліцею номер 21. Ми зараз завершуємо. Станом на сьогоднішній момент перемогла друга позиція, і ми вже виходимо сьогодні з тієї позиції, що це є комунальна установа Тернопільської міської ради, яка співфінансується з обласного бюджету. Все, поставили. Ми рухаємося далі. Я хочу сказати, що в нас працює факт-чекінг. Пане Леоніде, кажуть, що у програмі вашої партії немає жодної згадки про освіту та науку, про що ви щойно говорили. Ми не маємо можливості... Можу дати посилання на проєкт Конституції національної від... Ми дивимося на сайті ЦВК, і я також читала про
програму вашої партії. Я, до речі, не говорив, що є в програмі, тому, будь ласка, розверніть. Це такий системний, дуже комплексний документ, який стосується всіх. Ми маємо читати Конституцію чи програму? Ми питали про програму вашої партії. Слухаємо телефонний дзвінок. Включіть мені, будь ласка, телефонний дзвінок. Телефонний дзвінок. Алло. Доброго дня, пане шановний. Вельми шановні мої абоненти. У мене питання до пана Леоніда. Будь ласка, запитуйте, в нас дуже мало часу. Скажіть, будь ласка, в прошлій каденції ви в нас були на вулиці Достоєвського. Ви не обіцяли, ви билися в груди, що за ті роки, які ви будете, ви спостояєте зробити цю вулицю ідеальною. У нас вона дуже коротенька. На жаль, віз лишився там. Зараз ви балотуєтеся в Київ. Скажіть, будь ласка, ви не можете вирішити місцевих проблем. Повторіть, будь ласка, запитання, не було чути вулицю, назву вулиці. Чому ж ви туди сунетеся? Ще раз, будь ласка, повторіть назву вулиці. Скажіть, вулиця Достоєвського. Ви були в нас на вулиці, ви з нами говорили, ви обіцяли нам, ви нам такі компліменти наробили. І тепер ви до Києва. Ви зрозуміли запитання? Так, я не зрозуміла. Давайте зрозумію запитання. Дійсно, була кампанія до місцевої ради. На жаль, вулиця Достоєвського проголосувала за колишнього регіонала. Я не пройшов міську раду. Відповідно, ми спрацювали по-чесному. І треба відповідати і за свій вибір, і за слова. Я завжди відповідаю за свої слова. І в груди я не б'юся. Я говорю ті речі, які є реальними. Дякую. Ми рухаємося далі. У нас є ще один блок запитань від громадських активістів, але я прошу його пропустити. Якщо буде час, ми до нього повернемося, тому що поставимо запитання ті, які підготували наші журналісти. Тому, до речі, на запитання Юлі я би хотів відобразити, що в моїй передвиборчій програмі як кандидата в депутати Верховної Ради, враховуючи те, що Тернопіль – це вже не просто місто, а об'єднана територіальна громада, і відповідно до неї долучилися ще населені пункти, передбачатиме підтримку фермерського і аграрного сектору. У передвиборчій програмі вашої партії, пане Степановичу, я акцентую, де партія, де ваша програма, «Європейська солідарність», йдеться про те, що двигун економічного зростання – це інновації, наука і технології, інтелектуальна інвестиція у ключові галузі. Чи бачите ви себе у Комітеті Верховної Ради з питань інновацій та впровадження новітніх технологій? Я бачу себе в будь-якому комітеті, який дасть можливість відстоювати інтереси Тернополя і України. Саме в цьому комітеті, бачите? Бачу. Його не існує. Його не існує зараз на цей момент. У вашій програмі йдеться про запровадження... Ще раз, Аня, так, щоб ви розуміли, формат комітетів, він визначається на передодні формування нового скликання парламенту. Так, ми могли сказати, що ви ініціюєте. Такого комітету немає. Добре, то ви могли ініціювати його, сказати, що ви ініціюєте його створення. У вашій програмі йдеться про запровадження прогресивного оподаткування на доходи фізичних осіб. Правильно? Озвучте шкалу, чи ви вже розумієте, яка це має бути шкала приблизно? Ми відпрацьовуємо цю шкалу, ми будемо проводити громадські слухання з цього приводу, будемо спілкуватися з бізнесом і визначати оптимальний формат. Сьогодні який податок на доходи фізичних осіб? В якій категорії? Сьогодні. В нас зараз не прогресивно. Ми працюємо над категоріями. Тобто ми відпрацюємо категорії. Сьогодні податок на доходи фізичних осіб 18%. Так, але зовсім для вас дуже інші речі говорять. Тобто речі говоряться про прогресивну шкалу. Тобто більше заробляє, більше платить. Так, я тому хочу запитати. Чи ви будете її зменшувати, чи від 18 збільшувати? Я не хотів би зараз бути популістом. Ми маємо розуміти, що це буде формуватися відповідно до дохідної частини бюджету. І відповідно будемо над цим працювати. Нам дало можливість, наприклад, наше напрацювання в розрізі Тернопільської області суттєво зменшити навантаження на багато суб'єктів господарювання в частині оподаткування. У вашій програмі йдеться про те, що ви пропонуєте ліквідувати корупційні податки. Які, на вашу думку, податки корупційні? Дуже багато процедур треба ліквідувати і інституцій. Наприклад, передати повноваження Державної архітектурної інспекції, Державної архітектурно-будівельної інспекції на місця, органи місцевого самоврядування. Найбільш криміналізований податок – це ПДВ, всі це знають. І ПДВ по державному бюджету – це є мінус для держави, а не плюс. Тому що ваша партія і ваша програма передбачає ліквідацію цього податку? У нас взагалі перегляд цієї економічної структури, економіки України і податкової також. Але я вам повторюся, що ПДВ –
на ньому більше втрачають, чим заробляють. От все. Хоча є система автоматична система на виведений капітал. Сьогодні пропонується дуже хороший податок, який так, зрозумілий всім. Так, замість податку на прибуток. Але так. Скажіть, чим тоді компенсують 80 мільярдів податку на прибуток? А от якщо буде податок на виданий капітал, він не капітал. Компенсує, за словами багатьох науковців. Легалізація. Давайте послухаємо телефонний дзвінок, тому що ми податок вже податок з продажу, маленький податок з продажу, він перевищить ПДВ в декілька разів. Давайте послухаємо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Чи доброго дня ще? Доброго дня. У мене питання до Леоніда Бацюри. Так. Будьте добре, скажіть, чи передбачили ви якось в вашій програмі боротьбу з важкими недугами, з якими люди залишаються зараз наодинці? Онкологія мається на увазі, орфанні хвороби. Бо це біда. І взагалі, що ви плануєте робити в напрямку продовження тривалості життя нації, профілактичної медицини? Дякую за запитання. Дуже важливе питання. І скажу так, що в мене до передвиборчої програми, яка є більш загальною, загальнонаціонального рівня, є ще програма дій окремо. І сьогодні на зустрічі з медиками ми, власне, обговорили питання про те, що тривалість життя має стати основним завданням держави. Тому що ВВП, інфляція, ПДВ там, і інші речі можна завжди щось сфальсифікувати. А тривалість життя або є, або його нема. І тривалість життя характеризує повністю діяльність всіх державних органів в цілому держави. Що стосується власне, цих рідкісних хвороб, то є в нас на даний час така проблема, що держава відмовляється від своїх зобов'язань. І ви це чудово знаєте, що навіть від діабету, від інсулінів. Тобто, що станом на зараз є? Зараз є те, що профінансовано менше половини річної потреби для міста Тернополя. А це означає, що ми маємо знайти в бюджеті лишніх майже 10 мільйонів гривень для дофінансування в рік. Ще хочу сказати, що дуже велику шкоду зробили ті, хто дуже розпіарив успіхи так званої децентралізації, яка була неграмотно зроблена. Так ось піарили успіхи окремих громад, які дійсно мають плюси, але за рахунок того, що вони мають промислове підприємство, наприклад. Але абсолютно не показали так 80% громад, які зараз є в тупіку фінансовому, економічному, податковому і демографічному. Тому... Пане Леоніде, вас запитували, чи є щось у вашій програмі, ви так, відповіли, так? Програмі, ви відповіли, значить, ми рухаємося далі. Презентував медик, я хочу додати і своїм режисерам попросити, що ми рухаємося до ми працюємо до випуску новин, тому розрахуйте ефірний час до випуску новин. Є хотів що би відзначити, що ми говоримо сьогодні про перспективу Тернополя як перспективного потужного центру надання медичних послуг. Ми зробили вже відповідні кроки. Так же. Перше. Створили кардіоцентр на базі обласної університетської лікарні, коли вже більше 100 людей отримали проведених операцій так, на відкритому серці. Це друге, це інфекційна лікарня з сучасними умовами. Це чудово, третє, але це запитання. Коли зараз піднімається питання онкології, то хотів би відзначити, що ми в ближчому часі плануємо відкрити дитяче відділення онкогематології на базі обласної на базі обласної дитячої лікарні. І зараз над чим ми маємо працювати, це, наприклад, над питанням встановлення в Тернополі потужного, сучасного лінійного прискорювача для онкохворих. Сьогодні більше 25 тисяч людей з онкологічними захворюваннями різного так, виду. Ми мусимо рухатися далі. Допомню, що, власне, немає дуже ефірного часу. Ранньої діагностики. Пане Богдане, забирають ваші колеги ваш ефірний час. Про я так. Політкоректно мовчу, але ви повинні розуміти, на, що, на превеликий так, жаль, що я забирають ваш ефірний час. Сьогодні в так, бо ви не були при владі, ви, ну так, ну, при обласній місті. Степан Степанович все ще десь в душі залишився головою обласної адміністрації, тому він так намагається домінувати. В мене два запитання по програмі вашої партії. Я би хотів на те питання відповісти, яке ще задавала пані Юля. Вона воно питала, було не вона до вас. До нас і до мене також ні, задавала. Дивіться, по давайте ми рухаємося. Так, так, по програмі саме по програмі було запитання. І це для мене болюче питання, тому що я як сільський голова, а сьогодні виконуючий обов'язки старости, саме децентралізація, я прийшов через неї, вона через мене, ця децентралізація. Я пережив ті всі моменти, що стосуються саме оцих процесів об'єднання територіальних громад.
І на сьогодні я погоджуюся з паном Леонідом про те, що децентралізація потрібна, але вона проведена не в зовсім грамотний спосіб. Чому? Одне зауваження. Не можуть похилі люди в селі, пенсіонери, знати, як правильно об'єднуватись. Вони не можуть розуміти структуру об'єднаної громади, не можуть знати ресурси, не можуть знати всі технологічні моменти. І вони не мають всіх звітів податкової, щоб побачити деякі надходження, розумієте? Вони об'єднуються просто інтуїтивно. Тому це треба робити тільки адміністративно. Я вам поставлю лише одне запитання з вашої виборчої територіальної реформи. Пане Степановичу. Пане Богдане, в передвиборчій програмі вашої партії, тому що ваша передвиборча програма дещо загальна, там немає чітких позицій того, що ви пропонуєте, йдеться про те, що ви відновите довіру до банківської сфери і, власне, зміните неефективну політику НБУ у сфері валютного і банківського регулювання. Яким чином ви хочете відновити до банківської системи довіру? Що ви пропонуєте зробити? У нас і так мінус 100 банків майже за останні кілька років. Ось я якраз хотів на цю почати з цієї теми. Чому в нас мінус 100 банків з початку 2014 року? Чому ми знаємо чому, так? Скажіть, що ви пропонуєте? Ми якраз пропонуємо, по-перше, зменшити відсоткову ставку. Це дуже допоможе бізнесу. Люди повернуться лицем все-таки до банківської системи, тому що я наведу вам просто унікальний приклад. Мій знайомий, який більше 30 років займається бізнесом, мав якийсь капітал, тримав його в одному із банків, десь передбачав якесь розширення бізнесу, і ці гроші в нього в 2014 році просто пропали. Що ви пропонуєте? Що робити з недобросовісними банками? В першу чергу наказати тих, хто поступив так з тими банками, які були. І не стало. І саме основне те заставне майно, яке практично за безцінь було продано. І ті люди, які давали заставу, отримували кошти і хотіли розвивати свій бізнес, вони постраждали дуже сильно від цього. І тому, тобто покаранням тих покаранням банків? Це перше, і від того буде відштовхуватися вже нова система, яка не дасть можливості поступати так з банківською системою, як поступали напередодні. Але, Богдан, банки іноді виступають просто елементами олігархічних схем. І ще одне питання. Але вони стають інструментом ВВП, потім. Якщо дивимося ВВП, аналізуємо, то фінансовий результат від фінансово-банківської діяльності в два рази вищий, ви рекомендуєте ставити запитання? Від будівельної галузі. Тобто, що це означає? Що в нас взагалі спотворена економіка. Треба дивитися в суть. Так, але такі дії руйнують довіру і тим самим відлякують інвестора, який не приходить, не бере кредит, не працює. Пане Леоніде, у вашій передвиборчій програмі вашої партії, зазначу, вашої партії йдеться про те, що ви пропонуєте встановити розмір фінансування Збройних сил України на рівні не менше 5% від ВВП. Правильно? Є такий пункт. Бо я вже не знаю, чи я ту програму бачила, тому що ви тут кажете, що щось не те. Скажу так, що це дійсно... Моє питання, скільки це? 5% ВВП. ВВП, ну, щоб ви так орієнтувалися, це 3 трильйона приблизно. 5% ВВП. Є два показника, номінальний і реальний показник ВВП. Може, там, я орієнтуюся, вас питаю, скільки 5%. Чи відрізняється реальний від номінального. Я економіст, я вас питаю, ВВП. Чи ви розумієте, 5% ВВП на Збройні Сили в рік, це скільки? 3 мільярди поділити на 20, от будете мати цифру. 3 трильйони, вірніше. Так ось. Чому ми цю цифру вивели? Вона вже є фактично. Тому що? Чому ми її обґрунтували? Я скажу глядачам, це 209 мільярдів, щоб ми розуміли. Ви вже могли поділити, так? Ні, це трошки менше. Ви неправильно поділили. В 2019 році це 209 мільярдів. До кінця ВВП ще немає. Це розрахунковий показник. Не спорте зі мною, я вас прошу. Так ось, чому ми вивели 5%? Тому що це є статистика воюючих держав. Це є статистика, яка показує акценти держави на фінансування окремих галузей. І ми говоримо не тільки за Збройні Сили, ми говоримо також і про освіту, і охорону здоров'я. І це, власне, той розподіл справедливий, який мав би бути до розподілу національного багатства в державі. А нам справедливості, власне, на національному рівні бракує. Саме тому ми, власне, говорили. Яке зараз фінансування Збройних Сил України? Ну, менше, ніж 5%. Майже 2%, до 3%. Яка це армія оборони України за швейцарським зразком? Це, власне, дуже серйозний аргумент до нашої обороноздатності. Швейцарська армія полягає в тому, що є військовозобов'язані, які мають особисту зброю, яка зберігається в їх особистих помешканнях, в житлах. І на момент агресії
швейцарці можуть виставити мільйон штиків, які будуть мати відповідну комплектацію, відповідні боєзапаси і зброю, і відповідним чином будуть підготовлені. Тому ми говоримо, що з таким сусідом, як Росію, треба мати, власне, таку армію, як Швейцарія. Ми вже контрактної форми також армії, яка би мала бути, безумовно. Крім того, що має бути... Високотехнологічною, так. Високотехнологічна, але населення має знати, що також може захистити свою... Зараз ми вже йдемо в цьому напрямку. У нас сформовані, наприклад, в розрізі Тернопільської області загін територіальної оборони, де знаходиться більше 4 людей, на тисячі людей на обліку, котрі виконують поставлені перед ними завдання, з якими підписані контракти, які, відповідно, повинні бути мобілізовані. Зброю вони додому не беруть? От тут треба регулювати питання законодавчого. Є проблема, Степан Степанович, тому що законодавства під територіальною системою оборони немає. І це відповідно до указу президента України. І це треба, указу недостатньо. І, наприклад, відповідальності для бійця загону територіальної оборони або його гарантій соціальних, якщо він отримує поранення на навчаннях, на жаль, на полігоні нашому, немає. Саме тому ми пропонували свого часу поєднати дві форми і, власне, територіальну оборону. І Якщо у вас є запитання одне до одного, порядку. В кого є запитання одне до одного? Ви так, хлопці, добре розбираєтеся в всіх проблемах міста. Може, ви залишались в місті, в області, а не йшли до Києва? Давайте я відповім на Верховну Раду. Ви знаєте, в мене з собою є пачка звернень різноманітних, які вже накопичилися на Кабмін, на Верховну Раду, з нашими пропозиціями, з нашими вимогами. На жаль, реакції немає. Треба робити там щось в тому парламенті, щоб трохи їм включити свідомість, що відбувається внизу, в містах і селах. Пане Степане, у вас є запитання до пана Леоніда чи пана Богдана? Я точно скажу, що де би, на якій посаді я не був, або в якому статусі не перебував, я буду відстоювати інтереси тернополян і жителів Тернопільської області. Це перша позиція. Друга позиція – той досвід, який в мене вже є напрацьований, він може бути актуальний і потрібний в розрізі розбудови української держави. І відстоювання тих цінностей, котрі вже напрацьовані впродовж останніх років. Для мене сьогодні пріоритет номер один – не тільки розбиратися в розрізі міста Тернополя чи Тернопільської області і житлово-комунального господарства. Богдане, для мене пріоритет сьогодні розуміти, куди буде держава рухатися. Я хочу, щоб Україна стала членом НАТО, я хочу, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. А для цього лише мислити категоріями міста Тернополя чи Тернопільської області недостатньо, на жаль. Є у вас запитання до ваших опонентів сьогодні? В НАТО не приймуть, поки в нас буде конфлікт на Сході. Це всі питання. Його треба закінчити. Сьогодні мир – це питання номер один. Немає запитань. Пане Леоніде, у вас є запитання до ваших опонентів? У мене є не запитання, у мене є пропозиція. Сьогодні на порталі Кабінету міністрів України зареєстрована моя петиція щодо дофінансування державного Гаївського моста. Хлопці, підписуйтеся, поширюйтеся. До речі, про Гаївський міст. Все ж таки це вулиця Будного, місто Тернопіль. Протасевича Будного, так. Так, ну так, чому, яка проблема фінансування? У 2007 році було відповідне рішення Кабміну, яке не виконано досі Укравтодором. Це є сполучення двох міжнародних трас, які, власне, виконують функцію доволі серйозно. Крім того, поки ви дискутуєте, ми цю проблему вирішуємо. Шляхом залучення державних коштів. Шляхом фінансування з міського бюджету. Шляхом. Ви вже не вирішуєте. Вже якісь два тижні, як ви не вирішуєте. Я вам доповідаю, Богдан. Значить, перше, в грудні місяці 2018 року була підписана угода про фінансування за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку проєкту будівництва дороги обходу східного обходу Тернополя, яка з'єднає дорогу Тернопіль під Волочиськ і Тернопіль Кремниць. Це перше. Іншим боком йде та дорога. Це перша черга, і фінансування буде здійснюватися за рахунок європейських платників податків. Поможіть зробити Гаївський міст. І будівництво розпочнеться, увага, будівництво розпочнеться вже в грудні-січні місяці. Я би казав спочатку Гаївський міст. Пане Леоніде, вам здається, що проєкт за дороги. Я знаю, що Степан Степанович обіцяв дешевше зробити. 250 тисяч. Неправильно. 250 мільйонів. Неправильно, тому що проведений тендер. І сума 176 мільйонів. 176 мільйонів. Значить, колеги, щоб збудувати об'їзну Тернополя від Подолян
до дороги Н-02, це Тернопіль-Львів, це обійшлося державному бюджету 240 мільйонів гривень. Ми об'єктивно розуміємо, що для того, щоб почати реконструкцію моста, Гаївського моста, треба для початку перше зробити. Це передати дорогу об'їзну на баланс держави або Укравтодору. Це 12 років. А як ми можемо? Це вулиця буде, буде потім об'їзна, це залишиться вулиця. У 2010 році така спроба була, Тернопільська міська рада, на жаль, відмовилася. Станом на сьогоднішній момент ми готові всіх докласти зусиль, і я абсолютно підтримую цю ініціативу. Більше того, я думаю, що той досвід, котрий в нас був реалізований впродовж останніх років по залученню коштів на будівництво доріг, може якраз в цьому бути актуальним. Але в багатьох обставинах, колеги, залежить від того, наскільки ми будемо займати спільну позицію у відстоюванні інтересів Тернополя. Тільки разом. Давайте будемо на цьому завершувати. У нас було ще дуже багато запитань та топ-тем, які ми мали озвучити сьогодні, але перенесемо їх на завтра для тих кандидатів в народні депутати, які запрошені завтра. Це Вихруш Анатолій, Галамай Олег, Гаса Ярослав та Іван Ковалик. Ми звертаємося до вас вже таким способом через прямий ефір, тому що відповіді від багатьох ми ще не отримали. Запрошуємо до участі в нашому ефірі. Участь в ефірі вже оплатили платники податків, тож не марнуйте його, приходьте і розповідайте свої програми та давайте відповідь на запитання. Зустрінемося в середу, в 4-й годині, будемо обговорювати проблеми міста. І принагідно запрошуємо всіх, запрошуємо кандидатів, представників політичних партій висловити свою позицію в унікальному телеканалі «Суспільне», оскільки багато разів ми дискутували з приводу формату, правильно? А сьогодні ми часто відстояли формат. І дякую Богу. Я ще хотів сказати коротку ремарку. Взагалі, я хотів би просто людям донести те, що потрібно йти на вибори. Я розумію, що влітку всі захочуть кудись їхати, сезон відпусток, але потрібно розуміти, що це дуже важливі вибори для України сьогодні. І тому, будь ласка, якщо є така можливість, перенесіть свої відпустки і проголосуйте. Або віднайдіть можливість проголосувати в тому місці, де ви будете знаходитися. Наостанок хочу запропонувати Степану Степановичу долучитися до нас з Богданом в декларації доброчесності. Ми вже підписали ту декларацію. Давайте підпишемо, щоб в нас була чиста виборча кампанія. І також звертаюся до тернополян, до українців з тим, щоб ми взяли відповідальність, прийшли на вибори, щоб ми потім не опинилися біля розбитого корита. Треба серйозно ставити питання про розвиток міста Тернополя, про розвиток України і брати на себе власне ту відповідальність. Наш проект покликаний власне для того, щоб наші виборці голосували відповідально і щоб ми тут познайомилися з усіма кандидатами у депутати. Якщо ті, що присутні сьогодні, багато наших глядачів їх точно знають, то є багато кандидатів у депутати, яких ми навіть не можемо знайти, щоб запросити в ефір. Тому, будь ласка, приходьте, щоб ми з вами познайомились. Можливо, саме ви вартуєте того, щоб пройти до парламенту. Це була програма «Виборчий округ. Співбесіда». Зустрінемося завтра о цій же порі, о цій же студії. На все добре.